Хуртовина, шквальний вітер, майже нульова видимість. В таких умовах довелось вирушати в гори на чергові пошуки заблукалих закарпатським рятувальникам. Інформація про те, що в Карпатах втратили орієнтир чоловік та жінка, надійшла в управління ДСНС ще ввечері 26 лютого від поліції, до яких за номером 102 і звернулись туристи. Їхній мобільний телефон відразу було надано нашим рятувальникам, які зв'язалися з телефоном і з'ясували за допомогою розмови, де вони орієнтовно знаходяться. Негайно на їх пошуки було направлено дві пошуково-рятувальні групи в складі 11 рятувальників та двох спецавтомобілів. Зокрема, рятувальники вирушили з села Бодан, а також з села Лазащина в двох різних напрямках, аби зустрітися з нашими туристами. Вони виходили у складі туристичної групи, їх було 17 чоловік. В якийсь певний час вони розділилися. Ці двоє громадян вирішили йти далі самостійно. Я думаю, що це і спровокувало те, що подальше вони розгубилися. Ну і в умовах поганої видимості втратили орієнтири. Попри те, що в низинних районах Закарпаття вже давно зійшов сніг та плюсова температура, на високогір'ї у цей період може бути дуже небезпечно. Під час сильної заметілі та вітру знайти правильний шлях дуже складно, кажуть рятувальники. За їхніми словами, вони під час проходження туристичного маршруту заблукали, вирішили заночувати в горах, намагались розкласти палатку, однак дуже шквальний вітер її зніс у невідомому напрямку, тож вони вирили собі укриття в снігу і там ховалися від морозного вітру та від снігу. Зокрема, пошуки цим і ускладнювалися. Врятували їх, скоріше, те, що вони все ж таки слідували рекомендаціям рятувальників, які казали їм, щоб вони рухалися, в ніякому разі не засинали, а намагалися якимось чином себе зігріти. На щастя, заблукалих швидко знайшли, однак туристи отримали переохолодження. Рятувальники напоїли їх гарячим чаєм та супроводили до найближчого населеного пункту Лазащини. Цього року пошуково-рятувальні роботи проводили як на Рахівщині, так і на Міжгірщині. Двох туристів, які знехтували порадами рятувальників, на жаль, врятувати не вдалося. З початку року рятувальниками вже здійснено 160 виходів та виїздів в гори, в ході яких було врятовано 149 осіб, з яких 134 – це надання до медичної лікарської допомоги, якщо туристи травмувалися. Загалом у нас вже було більше 14 пошукових рятувальних робіт. З приходом весни, кажуть працівники ДСНС, лижників та сноубордистів, гірські схили вже перестають цікавити. А от мандрівників та туристів в горах не меншає. А оскільки саме під час відлиги зберігається висока лавинна небезпека, закликають бути особливо обачними та обережними.